Ізраїльський інститут з вивчення Голокосту Яд Вашем вибачився за відеоролики зі спотворенням історії під диктовку Росії. Їх демонстрували на нещодавньому Всесвітньому форумі пам'яті Голокосту. Серед його гостей – кілька десятків світових лідерів. Ролики створили під патронатом головного спонсора форуму фонду Моше Кантора, очільника Європейського єврейського конгресу, олігарха, якого вважають наближеним до Путіна. Лист із вибаченнями професор інституту Яд Вашем Дан Міхман надіслав до ізраїльського видання «Гарец». У ньому визнано, відеоматеріали, нібито історичного змісту, містили неточності та фальшування. Зокрема, замовчували злочини Радянського Союзу під час Другої світової війни та його відповідальність за початок цієї війни. Крім того, географічні карти у відеороликах неправдиво показували кордони Польщі та її сусідів без посилання на Україну, яка перебуває у стані військового конфлікту з Росією.